Підприємці вкотре вийшли на мітинг під стіни міськради. Люди стоять на своєму і вимагають послабити карантинні обмеження та дозволити їм працювати. Яким є рішення міської влади, дивіться далі. Сергій торгує взуттям у Євробазарі, а точніше торгував. Карантин забрав у нього цю можливість. Говорить, що через ці обмеження поніс великі збитки, які боїться навіть рахувати. Боюсь навіть за відповідь. Ви розумієте, що таке весенний сезон? Це не январський, в январі ніхто навіть не вийшов. Це найжирніший сезон, другий, який був просто-напросто іспорчен. Не продумано було нічого зі сторони властей, тому що він не вирішує таких питань. Так, місяць кормить полгода, правильно говорять. Чоловіку пропонували перейти на роботу в режимі онлайн, але він розуміє, що це буде витратно, а в такий час кожна копійка для нього цінна. Онлайн – це хорошо говорити, всі думають, що це легко. Тобто для цього потрібно займатися, це реклама, СММщики, це космос денег раз, і цим треба жити. То есть, понимаете, потому есть розничная, и людям, во-первых, не все хотят покупать. Люди хотят померить, посмотреть, пощупать. Таких, як Сергій, тут понад сотню. Усі вимагають дозволити їм працювати. До обурених підприємців вийшов заступник міського голови. Ми ж окремо по сумам, на жаль, рішення не може державна комісія прийняти без змін у відповідну постанову Кабінету міністрів 1236. Нічого кращого, як подарувати надію підприємцям, у міськраді не вигадали. Цього разу пообіцяли розглянути на найближчому засіданні комісії ТЕБ та ЕНЕС можливість працювати риночникам на виніс. Новини СТС.